Вони – вихованці психоневрологічного інтернату. Хтось з депресією, дехто з розумовою відсталістю чи просто з агресією, як наш герой Борис. Комусь там ударить по морді, морду розбити. Наказували, звісно. Як і більшість вихованців інтернату, Бориса у дитинстві покинули батьки. Можливо, саме це послугувало причиною такої агресії у майбутньому. Сирота. Мати народила, відказалась зразу і все. І почав по інтернатах їздити. Зараз його родина – це єдиний ліпший друг Іван, який теж опинився у цьому місці. Він рветься, хоче би, да, у нього є бажання. Я хочу, щоб він у нього вийшло вирватися з цих стін інтернату. Чи вдасться першому міському ощасливити нового героя програми «Моє бажання»? Дивись вже у середу о 20:30.